Коли втрачено останню надію, тікаємо звідси! Без допомоги герою не обійтися. Стій! Наша доля у їхніх лапах. Собака? Узагалі-то, сер, я щеня. Це навіть гірше! У вас шок, тому я не ображатимусь. Цього року ще один успішний порятунок. Світовий феномен на великих екранах. Щенячий патруль, що сталося? Мене звати Ліберті. Допоможіть нам. Хамдінгар занепастить місто пригод. Уперед, щенята! Місто пригод у біді! Ласкаво прошу в наш новий офіс. Просто крутецько! Тут навіть є вдосконалений автомат зі смаколиками. Що? Це дивовижна річ. Жодних собак. Наказ нового мера. Він більше котиків полюбляє. Леді і джентльмени, а головне інфлюенсерів, яких понад 10 тисяч підписників. Час запалити небо край! Потрібно рятувати жителів, тож уперед! Отже, патруль до роботи! Це що, якийсь жарт? Я все владнаю. Ану, геть з дороги, вируши! З людьми треба вміти розмовляти. За мною! Газуймо і вогонь ліквідуймо! Покажи, ковбою! Випускаю мотоцикл! Така в нас робота! А дружна команда роботи не боїться! Операція «Рибка на гачку»! О, такой!